Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це передача Red Club. І сьогодні у нас на гостині головний редактор Володимир Волинської міськрайонної газети «Слово правди» Антоніна Михальчук. Антоніна Михальчук родом із села Луковичі Іваничівського району. У 1983 році закінчила Український поліграфічний інститут імені Івана Федорєва. Нині це Українська академія друкарства. За спеціальністю – журналістика, спеціалізація, редагування науково-технічної інформації і реклами. Згодом рік працювала у редакції Іваничівської районної газети «Колос» відповідальним секретарем. З серпня 1984-го в редакції Володимир Волинської газети «Слово правди» на посадах кореспондента, завідувача відділу. А в лютому 90-го року вона призначена заступником редактора. У листопаді 2002 року рішенням зборів трудового колективу редакції обрана редактором цієї газети. Антоніна Михальчук – член Національної спілки журналістів України. 2009 року відзначена золотою медаллю української журналістики Національної спілки журналістів України, а також лауреат обласної журналістської премії імені Полікарпа Шафети за 2011 рік. Вітаю вас, пані Антоніно. Перше питання до вас, пов'язане все-таки з назвою газети. «Слово правди» вже налічує понад 70 років життя, діяльності активної. Зрозуміло, що в радянський час це було зовсім інше «Слово правди», в часи незалежності воно змінилося. Яким же воно є сьогодні? Проаналізуйте, чи вдається вашому колективу бути незалежним і правдивим? Ну, якщо повернутися до історії, то газета носить назву «Слово правди» з 62-го року. До того вона називалася «Червоний прапор». В 1962 році вона стала міськрайонною і, відповідно, змінила назву. В ті часи, в бурхливі 90-ті роки, які також там вирували революційні події, навіть тодішні революціонери навіть закидали нам докір, що «Слово правди» – це як похідне від «Слово правди» і треба змінити назву його. Ми навіть побоювалися, що при теперішньому законі про декомунізацію наша назва може асоціюватися як з цією правдою. Ну, в списку тому тих видань, які там підлягають декомунізації, ми не знайшли. А в 90-ті роки ми відстояли, я вважаю, що ми відстояли свою назву, бо я, ну, «Слово правди» – це є «Слово правди». Я не вважаю, що його можна, конче треба прив'язувати до таких політичних аспектів. Як нам вдається, як ми висвітлюємо, ну, важко сказати. Я вважаю, що газета – це як зеркало. Зеркало життя міста, життя району. І вона повинна винести людям правдиву, неупереджену, ну, інформацію. Знаєте, є святе правило журналістики. Як не знаєш, як писати, як пиши правду. Так само я часто кажу своїм працівникам. Але є ще такий момент, як заробляння коштів. Ну, заробляння коштів. Болючий, ну, то... Ні, заробляння коштів – це також, як вам сказати, кошти для газети – це, я жартую, це святе, але, ну, як... Ми стараємося не переступати межу. Ми не стараємося, навіть якщо замовні матеріали, якщо вони дуже брудні, і якщо вони дуже такі, ми стараємося їх не давати. Бо гроші грошима, а честь газети, вона коштує дорожче, я вважаю. Ось зараз йде курс на роздержавлення. Зрозуміло, що ваша газета теж мусила до цього приєднатися. Ви собі вже рахували, чи є рентабельним видання, чи не настане такий день, коли місцева громада може опинитися без свого ЗМІ? Знаєте, на відміну від багатьох наших колег з районів, з міст, ми працюємо в конкурентному середовищі. На вже понад 15 років виходить приватна газета паралельно з нами. Донедавна взагалі газет в місті виходило 4. Ну, в зв'язку з дорожчанням поліграфічних послуг, 2 газети закрилися, нас лишилося 2. Ну, а конкуренція, відомо, як відомо, велика сила. Підохочує, і ми не можемо розслаблюватися, ми весь час змушені, як вам сказати, ну, йти в ногу з часом, ми не можемо відстати від другої газети. Тому в той же час вони приватна газета, а чомусь завжди приватна асоціюється як незалежно. Нам завжди так кидали договори навіть наші читачі, а ви залежні від влади, а вони ніби незалежні. І в той же час влада часто закидала докір, а як вони виживають без грошей? Вам гроші подавай. Так що закону про роздержавлення ми фактично чекали. От. Ми не сиділи на такій, не мали такої великої дотаційної залежності, як мають, ну, може, дехто з наших колег.
якщо так проаналізувати навіть фінансові показники, внесок наших двох співзасновників, в нас чотири співзасновники було. Ми – трудовий колектив, міська рада, районна рада, райадміністрація. То внесок наших, крім нас, трьох співзасновників, становив десь останні роки 15% всіх затрат на випуск газети. Ну і відповідно… Це такий відсоток посильний, це відсоток, з яким можна це невеликий відсоток, ми великих дотацій ніколи не мали, тому закону про роздержавлення ми чекали. В нас навіть не виникало ніяких вагань, от коли його прийняли, коли його там потім президент заветував. От, що ми підемо з першим етапом, ми підемо на пілотний проєкт. От, колектив підтримав це рішення. Ми провели збори, вже подали всі документи, чекаємо 9 липня. На сайті Держтелерадіо ми вже включені, зведений перелік. Що буде далі? Що буде далі? Буде. До нас дуже часто, після того, як з'явився цей закон, до нас телефонували, люди питали, що буде. Я їм казала, що я не знаю, як буде, але газета буде. Вона буде так само виходити і так само буде відкритою до громадсько-політичної організації. Вона, я колись писала у своїй колонці, вона не пожовтіє, ми будемо тримати таку планку нормального, солідного, неупередженого видання. А скільки коштує ось такий номер зараз? Скільки для читача коштує і скільки він реально? Для читача коштує. У 2010 році ми мали такий грант на стажування. У нас ніколи гранти не беруть, бо ми прив'язані до влади. А ми мали такий грант Інституту розвитку регіональної преси «Стажування комунальних ЗМІ в кращих газетах України». І це нам, я вважаю, стало таким добрим уроком, бо ми мали можливість вивчати досвід багатьох газет. Від «Молодого Буковинця» до «Сумської панорами», Мелітопольського вісника, і ми багато поїздили, багато брали участь в тренінгах. Після того ми прийняли рішення перейти на тижневик. Перейти на тижневик – це теж був досить болісний такий процес, бо люди звикли два рази газета. Ну, але якщо вівторок газета виходила на чотирьох сторінках, ну, то вже не газета, то вже такий собі якийсь бюлетень, якийсь навіть соромно людям показати. А по-друге, ми дуже багато газет продаємо в роздріб. І в четвер ми були неконкурентоздатні фактично на ринку нашої місцевої преси, бо ми виходили меншим обсягом, бо ми виходили вівторок. То ми перейшли на тижневик, трошки здешевились поштові витрати. Скільки обходиться один номер газети, ми продаємо в роздріб по 3 гривні. От, як поліграфічні витрати, десь гривня 20, ну я знаю, як собі вартість газети. Так. Ну, собі вартість задати так десь 2 гривні з копійками. Ну, там залежить, вона міняється, залежить від фонду зарплати. Трошки зараз нам спрацювало зменшення податку, зменшення єдиного внеску, як кажуть, нам полегшило трохи життя. Полегшило життя те, що ми перестали бути платниками ПДВ, відповідно зменшилося податкове навантаження. Бо якщо порівнювати нас з приватними газетами, чи нам часто дорікали, то те податкове навантаження, яке мали ми, яке мали вони, то дуже суттєво відрізнялося. Угу. Пані Антоніно, якщо говорити про зміст, недавно я прочитала думку одного з редакторів американського видання, і він собі розмірковував, що він підбирає до публікації, якщо в нього є, наприклад, вибір між скандальним матеріалом і між аналітикою про корупційну схему. Цей чоловік написав буквально таке, що я вибираю скандал, тому що його прочитає більше читачів, я матиму більший дохід, а описавши корупційну схему, можливо, ми ще й потрапимо до суду, і це зовсім нам не цікаво. От, як колектив «Слово правди» тут вирішує? Я б не порівнювала себе з такими якимись, бо всі зараз дуже модно стало розповідати про великі журналістські розслідування. Ви самі знаєте, скільки, щоб провести журналістське розслідування на місцевому рівні, я вважаю, що то дуже затратна робота, і штат 7 чоловік його не потягне. То про великі якісь такі розслідування, якісь відкриття, мені здається, на місцевому рівні говорити не варто. А що би я вибрала? Я вибрала б той матеріал, який оперативніший, який цікавіший людям. Ну, а це вже треба дивитися по ситуації. Зрозуміло, є матеріали, які можуть почекати, ну, а є, які не можуть почекати, які, ми знаємо, ну, я знову вертаюсь до конкуренції, я не можу відкласти якийсь матеріал, який я знаю, що мої конкуренти про це напишуть. З іншого боку, якщо зараз йде такий тренд, що от ЗМІ мусить виборювати собі оцей статус четвертої влади і мусить формувати суспільство, і багато читачів каже, і не тільки читачів, глядачів, слухачів, що в нас зараз журналістика російською мовою, я почула такий вислів, не перекладається адекватно, беззлобна, а писательна. От, і в цьому дуже багато правди. Хоча, з іншого боку, я теж собі розраховую, що в нас на Волинському телебаченні немає такого потужного,
потужного великого колективу, який би міг віддати частину себе на довгий час, на проведення таких журналістських розслідувань чи написання дуже гострих матеріалів. Це потребує часу, справді. Я вважаю, що газета, найперше, повинна бути потрібною людям. Вона повинна людям нести інформацію про все. Різноманітну, різнопланову, різнобарвну, я так би мовити. Я так розумію просто, що от той наш вплив попередньої влади, дуже багато хто з наших журналістів теж працював під радянською владою. І зараз написання критичних матеріалів, насправді, це, мабуть, кожен мусить собі поставити завдання, бо в сегменті будь-якої газети, там, чи телебачення, чи радіо, які називають себе громадсько-політичними, які йдуть в суспільне мовлення і добре собі уявляють, що це таке, мусить бути щось таке, що будить думку інших людей. Не обов'язково їм оповідає. Бачите, якщо порівнювати радянські часи, тоді можливо, влада також болісніше сприймала критику, вона змушена була реагувати на неї, але болісніше сприймала. Зараз, мені здається, і для влади часи змінилися. Влада розуміє, що вона не може якусь інформацію закрити, вона не може якусь приховати. От навіть нас, Володимир, невеличке містечко, я вже мовчу про соціальні мережі, крім нас ще створено Володимир Медіа, інтернет-ресурс, також якийсь фінансується, скажімо так, місцевими підприємцями. От люди зацікавлені в поширенні інформації. І якусь інформацію подати, як вам сказати, на догоду владі, просто ми не можемо. Вже ми просто не можемо. Бо це не буде сприйматися. Ми втратимо свій рейтинг, і ми втратимо імідж. А якусь викривальну позицію. Може, я вже не молода людина, але я вважаю, що газета має інформувати людей. А люди в нас. Знаєте, я вчилася вже з радянських, привчали до того, що читач нас розраховувати на грамотного читача. Я вважаю, що треба важливо донести людям інформацію такою, якою вона є, а читач вже відповідно зробить висновки і сформує свою думку про події. Пані Антоніно, тут серед газет одна із них пише про явище, яке ми сьогодні характеризуємо таким процесом, як декомунізація. Якщо не жовтневе, хай буде вересневе. Ви писали також про це. Яка ваша особиста позиція щодо реформи декомунізації? Наскільки я вважаю, що декомунізація як така потрібна, смішно називатися там Радянська Волинь, чи вже часи змінилися, але кожна реформа має якось зважати на людей, має проходити якось виважено. Наш район, очевидно, став таким прикладом на всю Україну, коли перейменування села, як вам сказати, обернулося проблемою для села. Село розділилося, село розсварилося. Овадівська громада, село належить до Овадівської сільської ради, Жовтневе в нас підлягало перейменуванню ще взимку. Вони збирали збори ще раніше і заявляли про те, що вони не погоджуються на перейменування, що вони хочуть залишити стару назву. Вони навіть її прив'язували до того, що колись там біля Жовтневого був військовий аеродром, і він був на карті позначений жовтим кольором. І від того вже навіть пов'язували такі асоціації з Жовтневою. Тут несподівано село перейменували, вийшов указ, перейменували на Сусваль. Сусваль – це ім'я загиблого учасника АТО. В тому селі проживають його батьки. Батьки такі доволі старшого віку, батько інвалід, і мама також здоров'ям, як кажуть, не відзначається. Батьки болісно, саме перше прикро, що болісно тут сприйняли батьки. Для них то було ударом. Якщо ви побачите нашу фотографію, на тій фотографії то батько Петро Сусвар. Бачите, який в нього вираз обличчя? Він прийшов на ті збори, де збиралося. Він прийшов з палкою, він там фактично на депутатів з палкою кидався, що вони не хочуть, щоб ім'я їхнього сина, знаєте, отак обговорювалося і піддавалося такому якомусь різному трактуванню. На тих зборах, як компромісне рішення, вони прийняли перейменувати село на Вересневе, вже якщо так. Потім вони все-таки надіслали листи всі інстанції, що вони відстоюють позицію, щоб село залишилося Жовтневим. Вони вже нарікають на сільського голову, специфіка села є специфіка села. Село фактично розділилося, громада збурена, і їхньою думкою, таке враження, що вона їм нікому не цікава. Я вважаю, що все-таки на думку людей при кожній реформі треба зважати. Тобто, мало бути більше компромісний якийсь варіант.
Якщо поговорити ще на іншу тему, у вас дуже цікавий і гарний приклад на території Володимир-Волинського району Зимнівської громади. Це вже ми говоримо про децентралізацію. В'ячеслав Католик, голова цієї громади, є активним учасником наших ефірів, зокрема. Що ви, як провідний журналіст, можете сказати взагалі про цю реформу? Наскільки готові до неї люди не тільки на території Зимного, як зразкової такої території, а район же ж великий. От. Чи треба ще щось робити, маю на увазі, щось на випередження, аби не було такої ситуації, як склалася в Жовтневому зовсім з іншої Я була причини. Свідком всіх тих подій, всього того обговорення, як громади підходили до того рішення. І воно також було непростим, і також було по-різному. Там у нас була ситуація Зимне приміське село, також самодостатнє, Зимне приміське село самодостатнє. Два центри громади ніби дуже близько, але Зимне пішло в першопрохідці. Не тільки Зимне, у нас досить потужна Устилуцька міська громада, вона єдина в області міська громада. Вона об'єднала, по-моєму, 7 сільських рад. У нас фактично району лишилося шматочок, бо Зимнівська сільська рада. Як вам сказати, судячи з їхнього досвіду, судячи з тої інформації, яку ми даємо, вони стають самодостатніми, вони активно включилися в той процес. Чого ми також хочемо йти на пілотний проєкт, бо я вважаю, що першими все-таки легше йти, першими цікавіше йти, бо першими вони мають досить активно працюють на грантову діяльність. Вони залучають кошти таких інвесторів різноманітних і. Я думаю, що в них добра перспектива. Щодо решти, фактично на часі Оваднівська громада, хоч також створення Оваднівської громади, стримує створення Оваднівської громади, до них хочуть приєднати Гайківська сільська рада Турійського району. А це вже зміна меж районів, це треба вже погодження Верховної Ради, і вони чекають того врегулювання законодавчого аспекту, але вони також готові до об'єднання. Так що я думаю, що за прикладом Зимного підуть і інші громади, і наш район в числі перших децентралізується. Угу. Крім того, що він у нас невеликий, у нас, до речі, дуже маленький район, у нас 26 тисяч населення в районі. Може, тому і в числі перших, що меншому краще змінюватися, воно гнучкіше. Чи бачите ви якісь небезпеки в цьому процесі? Для кого? Для газети? Для людей? Угу. Я не знаю. Нема нарікань, так, щоб люди нарікали, що така децентралізація їм на шкоду, чи вони від того мають якісь незручності. Щодо співпраці з газетою, то я так вважаю, що на перспективу ми також, може, з ними будемо укладати якісь угоди на висвітлення. Вони вже заявляють про свою готовність до співпраці, вони самі дзвонять і хочуть, щоб їх інформувати. Ми пишемо про них, але я думаю, що ми можемо на перспективу будемо вкладки окремо робити, чи як, щоб якось кожна громада мала фактично свою міні-газету, так би мовити. І вони готові за це платити? Готові платити, я думаю, що будуть готові. Може, з Устилугом буде важче, але Зимно, я думаю, що можна домовитися. В'ячеслав Артурович прогресивний сільський голова. І він, як вам сказати, він легко йде на контакти, він старається, не приховує інформації про свою громаду, скажімо так. Пані Антоніно, ще хочеться у цій передачі підняти таку проблему, як пропаганда. Чи повинні журналісти в цей час, коли в Україні йде війна, займатися пропагандою? Бо у радянські часи це було досить таким поширеним явищем, мотивованим комуністичною партією. В наші часи ніби все зовсім інакше, але знову ж таки, повторюсь, у нас є війна і в нас є агресія, і в тому числі дуже сильна інформаційна агресія з боку Росії. Що ви думаєте про це? Бачите, я вважаю, що журналісти, так і кожен громадянин, повинен бути патріотом своєї держави і повинен бути із тих позицій виходити, як кажуть, в своїй роботі. Пропаганда, як вам сказати, що таке пропаганда? Я вважаю, що газету використовують для пропаганди. Використовують для пропаганди за контракту армії, використовують всі, але це як кажуть, на користь справі, це на користь нашій державі, то ми від того, як кажуть, не можемо відходити. Але чи цілеспрямовано, наприклад, головний редактор може дати завдання або сам свою колонку вести і постійно там пропагандувати за якісь певні речі? Чи має це бути? Чи все-таки, знову ж таки, має бути звичайна позиція громадянина України?
Ну, я вважаю, що журналіста позиція повинна бути, і вона повинна проявлятися в газеті. Чи вона повинна бути така суто пропагандистською? Ну, я не знаю, мені здається, що пропаганда – це трошки, якби то вже, як вам сказати, така пряма пропаганда, вона місцями, так як на мене, викликає зворотню редакцію читача. Вона, пропаганда має бути така виважена, тонка, делікатна, я би так сказала. Бо якщо так закликати людей, ну, люди сприймають, знаєте, якось навіть… Чим більше їх за щось агітуєш, так вони вже так навчені, що вони вже сприймають то якось навіть з протилежним підходом. Мені так здається, принаймні. Розкажіть ще, будь ласка, трохи про роботу ваших місцевих рад, міської Володимир-Волинської і районної ради. Що, як працюють депутати? Чи відчуваєте ви, що вони представники політичних партій? Чи є заполітизованість у їхній роботі, в якій би її не мало б бути, тому що це місцева рада? Звичайно, є. Якщо депутати прийшли за списками партії, прийшли, ви ж знаєте, яким було виборче законодавство, то ради, мені здається, не можуть бути заполітизовані. Ну, на жаль, та заполітизованість проявляється, як кажуть, не завжди в ліпший бік. Всі ми бачимо, якщо, наприклад, от остання сесія, у нас в п'ятницю відбулася сесія міської ради. То якщо раніше сесія тривала годину-півтора, то тепер вона тривала 4 години. Ну, я б не сказала, що там були такі якісь конструктивні рішення, там було більше балачок, більше піару такого якогось особистого, більше якихось таких всяких. От. Ну, а так, рада, я знаю, я багато рад бачила. Я багато давно працюю в редакції, на багатьох сесіях бувала. Ну, так, да, зараз та заполітизованість, я не вважаю, що вона завжди на користь справи. Вона інколи вона роз'єднує. Замість того, що місцеві депутати мали єднатися в інтересах міста, то їм всім хочеться показати, хто більший патріот і хто більше робить для міста. Я розумію, якби то проявлялося в конкретних справах, а то часто проявляється в тому, ага, я покажу, як погано працює хтось. От. Угу. Тобто, а як би там не було, знаєте, якась злагода єднає, якось спільні справи мають єднати, а не роз'єднувати. Похід за партійними списками до рад – це все-таки не найкращий вихід, принаймні, на сьогоднішньому етапі для України, бо багато політиків, які і в нас були на ефірах, говорили про те, що насправді це ж європейська модель, що всюди в партійна система дуже чітко працює. Але ну, от в Україні поки що багато хто, не тільки ви, каже про те, що мінус. Так, мабуть, нас треба було провести спочатку партійну реформу і обмежити кількість партій, щоб вони не були такими різношерстими і такими не були створені під якісь особистості, а не під інтереси, щоб якісь вони справді відстоювали якусь позицію. А так, у нас таке враження, що партії створюються під вождів, і відповідно ті місцеві, то проєктується на місцеві ради, там також утворюються свої вожді, яких також стає забагато в одній раді. І це безкінечно. Аналогічна ситуація і в районі. В районі рада трошки поменшила, бо вже відповідно громади відділилися, ну, але також. А оце поменшення ради. Ви схвалюєте такий крок чи на гірше? Насправді, зменшення кількості народних депутатів спрацювало? Я, ви знаєте, я навіть не беруся оцінювати, як воно спрацювало. Ну, депутати працюють, засідають, так само сваряться, сперечаються. От, просто вже ну, як, якісь певні конфлікти вже виникають з громадами. Знаєте, громади вже відстоюють свою позицію, вони вже так, якби то, ну, це трошки перехідний період, він з часом заладиться, бо фактично у нас була така ситуація, от районний будинок культури, наприклад, у нас є. От одна з громад заявляє, чого ми маємо сплачувати кошти, наприклад, на утримання районного будинку культури. Як то вже, ми вже не район. І такі от конфлікти виникають, а кількість депутатів, я знаю, працюють. Ще пригадалося мені, у нас цього літа має відбутися перехід на нову систему в освіті, оптимізація шкіл. Очевидно, що ж у вас на території району є малокомплектні школи в селах, які мають бути закритими. Яку позицію ваш редакційний колектив займає? Що ви відстежуєте з того, що ви спілкуєтеся з людьми, з вчительськими колективами, з батьками? Ми готували матеріал, ми робили такі, як тепер кажуть, журналістські дослідження на ту тему ще минулого року. Коли то, щоб та тема ще тільки, як кажуть, обговорювалась, ну, вона вже зараз на стадії прийняття рішення. Ну, яка наша ситуація? Ну, є школи, от, наприклад, у нас Яковича школа в селі Яковичі, Хамбукові, ну там, де Бегеті, там
четверо дітей. Ну, я вважаю, що все-таки майбутнє за такими повноцінними школами, ну, де б діти могли здобувати нормальну якісну освіту. У нас просто сільські громади ще живуть такими колишніми. Знаєте, в радянські часи вважалося, що село живе, поки в ньому є школа. От, і той стереотип, що він, як вам сказати, діє до тих пір, і сільські громади, батьки всіма силами стараються відстояти школу в своєму селі, відстояти освіту їхніх дітей в таких школах. Ви вважаєте, що це, ну, справді такий стереотип вже недобрий, від якого пора відходити? Ну, як мені можна сказати? Я вважаю, що в кожній реформі підходити треба якось індивідуально і подивитися. Якщо до того звіту села нема доїзду, якщо воно дійсно занедбане і туди не доїхати, як в нас є прикордонне село Амбуків, геть туди під кордоном. От, якщо там дороги як такої нема, то я вважаю, що та школа має існувати. Ну, якщо там, наприклад, з Багетівської школи дуже близько можна доїхати до Микулич, то така школа. Ну, але кажу, це кожен. Я вважаю, що це треба просто скрізь підходити конкретно. З врахуванням обставин, з врахуванням специфіки села, з врахуванням, ну, всіх таких якихось інфраструктури і зважати так, щоб кожна реформа не йшла на шкоду людям. Якщо вона на шкоду людям, якщо вона, то мені здається, що їх. Це не реформа. Це не реформа. Пані Антоніно, і вже на завершення нашої передачі традиційне питання про те, що дає вам крила у житті. Люди, події, чиїсь вчинки, хто вас заряджає, як то кажуть, хто є для вас авторитетом? Ну, бачите, в нас така робота, мені здається, що вона щодня нас заряджає. В нас не можна. У нас, коли приходиш зранку, зразу щось нове, щось заряджає, хтось дзвонить, хтось обурюється, хтось скаржиться, хтось просто, хтось, може, й подякує часом. Тож, а хто дає крила? Важко сказати так, якось визначено. Ну, я вважаю, що мені в житті везло на добрих людей, на нормальних людей, починаючи від вчителів, звичайно, сільської школи, коли в Венечівському районі, коли село Луковичі, коли я коли закінчила. Після того я прийшла в редакцію дуже давно. Я зразу після цієї газети. Ні, я спочатку працювала в Іваничах один рік. Ну, потім так склалися за не дуже приємних обставин. Я змусила тут за роботу залишити. Я прийшла в Володимир в редакцію. Відтоді я там працюю. Я вважаю, що мені повезло. Бо я попала в таку солідну газету, де з такою, знаєте, традиційною школою журналістських кадрів. От у нас працювали, на жаль, вже всі покійні. Василь Петрович Тихнюк, такий був журналіст від Бога, який так володів словом. Я прийшла в школу Самчука, який не допускав якісь дрібниць в газеті. Там кожна помилка то була трагедія, і за неї так каралося жорстоко, ну як каралося, по крайній мірі сприймалося дуже болісно. От він нас вчив такого виваженого слова до виваженого підходу до слова, до грамотності. Знаєте, він як бачив руси, то також тоді. Ну зараз трошки часи змінилися, вже трошки не те ставлення, але я кажу, я прийшла ту школу. Як би то не ставився, не можна відкидати. Колишнє, знаєте, бажати, що колишнє ж колись працювали не так, колись працювали все. Ну, газета завжди вимагала багато зусиль, старань, вимагала якоїсь такої самовіддачі. Жартовність. Ви самі знаєте, що наша професія, вона цікава, але в той же час вона вимагає. Вона вимоглива. Вимоглива, так. Вона вимагає забувати багато про що. Добре, я дуже дякую вам за розмову. І нашим глядачам нагадаю, що у Ред-клубі сьогодні була Антоніна Михальчук, головний редактор Володимир-Волинської міськрайонної газети «Слово правди». Ми говорили про журналістику, ми говорили про життя тамтешньої місцевої громади. Я щиро дякую вам за увагу. До побачення.